Що ж, а в нашій студії вже з'явилися наші ранкові красуні гості. І я з приємністю їх вам представляю. Це Ольга Калиновська, координаторка проєкту «100 казок за 100 днів». Та Христина Петренко, учасниця проєкту «100 казок за 100 днів». І це наші колеги, журналісти з радіо. Доброго ранку вам. Доброго ранку, Буковино. Як прокидалися до нас, Боже? Я думаю, що вам це взагалі. Я скажу легше, ніж я би прокидалася о 7. Серйозно? Так, набагато бадьоріше, особливо, коли зараз вже таке майже осіннє повітря, дуже так. Класно. Легше я так само, тому що в мене спортивний режим, кожен ранок пробіжка, тому і легко в тонус. І розпочинаєш пробіжку? В пів-шостій. Пів-шостій? Так. Це сильно. Це дуже багато років, це вже так. Звичка якась, я б сказала так. Клас. Сьогодні говоримо про класний, цікавий проект «100 казок за 100 днів». Дівчата, мені от дуже цікаво, ми з вами вже знайомі деякий поза, час. Поза ефіром. Да. Разом знімалися в одному кліпі. Як виникла ця ідея? Насправді ця ідея виникла у нас ще 3 роки тому, але наштовхнули, так надихнули нас на це ще раз і десь... Конкретніше взятися. Дали порозуміти, напевно, десь на такому якомусь дуже рівні внутрішньому, сакральному, що це потрібно. Це наші колеги з українського радіо, зі столиці, які втілили у життя такий проєкт «UA казки». Але у нас невеличка різниця, якщо начитують ці казки відомі зірки українського шоу-бізнесу, такі як Христина Соловій, Хливнюк. Так, Андрій Хливнюк, це фронтмен гурту «Бумбокс», то у нас і інші театральні діячі зі столиці, то у нас ми самі це втілюємо, так, працівники нашої телерадіокомпанії, суспільно-мовно. Кого не ще треба. Ми повинні, так, і це десь нам полегшує, напевно, це завдання, тому що у казках присутня своя буковинська говірка, яка є дуже такою індивідуальною для нашого регіону, відрізняє нас від, як і інші регіони, тобто кожен якийсь має щось своє. І багато колег наших саме з Буковини, так, з якогось району з Буковини, і вони володіють цією говіркою, тому легше десь читати і відчути зміст. Звідки ви берете цей перелік казок? Перелік казок у мене ще від, коли я працювала в драмтеатрі, залишилась книжка 1973 року, це видання видавництва «Ужгород», казки Буковини, які зібрав свого часу і упорядкував батько легенди Буковини Володимир Васюка, Михайло Григорович. І от ми можемо, так, показати. Вона така, так, раритетна. Раритетна, так. Ось видно, так, що видно. Так, за кольором її, що її неодноразово брали до рук і читали, це ще... Да, навіть ті сліди від бутербродів є нормально. Але то не наші. Так, так, все-таки беремо до уваги, що книжка збереглася в непоганому дуже вигляді. Тут, там, бачите, закладок багато. Так, і дуже приємно, що колеги телебачення і радіо долучилися. Активно взагалі відгукнулося. Так, активно відгукнулося. От Христина, моя колега з радіо, так, вона вже начитала, і ми вже виклали її одну з казок, яку вона прочитала, ми виклали на мережу Mixcloud. Це одна з мереж, де будуть завантажені ці казки. Можливо, Христина розкаже, як її... Як тобі такий досвід? Так. Досвід класний, насправді це не зовсім перший мій досвід, оскільки ми з Олею вже брали участь у акції «Начитуємо книжки для незрячих людей», де ми озвучували книжку Остапа Дроздова «Вибух номер один». Це роман «Вибух номер один». Тоді було складніше, тому що доволі великий об'єм, ми 20 сторінок прочитали і все, і голосів. І так от щодня по 20 сторінок. А тут казки коротенькі, тому ніяких проблем не було. Скільки казок начитували? Ну, в залежності від розміру все ж, тому що так, є казки рідні. На кілька сторінок, так. А я начитала 4 казки. Одна вийшла там на 7 з чимось і 3 по хвилині з копійками. Дівчата, тобто, ось таке питання. Якщо ви начитуєте так багато казок, голос сідає. Можливо, є у вас якийсь секрет-коктейль для того, щоб відновлювати голос? Щось тепле. Щось тепле. Так. Ми водичку, само собою, беремо в студію, так легше набагато. Ну, важливо пам'ятати також, ми кажемо десь так, що ми більше працюємо зі звуком, як радіоведучі, радіоредактори. Є деякі
такі, як це? Секрети. Секрети, так. Ну, секрети, вони такі загальновідомі, в принципі. Що не можна робити перед тим, як ідеш начитувати щось до студії, це вживати молочні продукти, там. О, я чекала, горіхи не можна. Ну, сідає горло. Солодке так само. Так, солодке не можна, шоколад не можна. Теплу водичку, чай, каву не можна так само. Теж бажано не вживати. Тим більше, якщо йде мова про начитку, то краще не треба. А собі після того можна дозібратися. Все, що теж вважає. Зрозуміло, зрозуміло. Всі факти, які я перечислила, я вживав сьогодні зранку, тому мені якось... Ну, поки що все добре. Дякую, все. Дякую, це добре. Але це на майбутнє. Оля, чому взяла так більшу частину організації на себе? Це Оля на книжку. Ось і все, так. Річ у тім, щодо, ну, я вважаю, колишній актор, що до кожної казки треба підходити дуже відповідально, загалом до начитки казок, тому що варто не забувати, до якої аудиторії ми йдемо з цими казками. Це найперше, це малеча, так. Не лише Буковини, але й усієї України, тому що казки будуть завантажені, так, і можна буде їх згодом, ми зараз працюємо над концепцією, звідки їх можна буде слухати, завантажувати зі смартфонів чи слухати на смартфонах чи айфонах. І варто не забувати, що це казки для дорослих, тому що теми в казках дуже десь нагадують сучасність нам, це побут наш, це десь драма життя, тому отак. І варто діти, не забувати так. про акторські здібності, тому що там потрібно грати з голосами. Все-таки не забувати так, тому що це радіо, це звук, тобто працівники телебачення, так, мене дуже тішать і працівники телебачення, наші колеги, які начитують дуже майстерно з першого разу, тобто ми не перечитуємо казку там кілька разів з ними, вони читають, інколи запитують, так, виникають питання щодо говірки, наголоси, ці всі переходи, але загалом відчувають текст, ці діалоги, полілоги і десь монологи героїв казок і входять от в ці, в казку, всі так. ролі, в образи. Так. Тому що так. особливо цікаво, коли є різні вигуки. Ага. Дітям це важливо буде найперше, тому що діти, вони слухають, так, і їм цікаві ці інтонації. На хвилях нашого радіо можна буде почути ці казки? Так, так. Ми працюємо над концепцією. Згодом у кінці вересня, на початку жовтня, ми вже презентуємо, де буде конкретно слухати можна і на хвилях радіо Буковина. О, круто. Діти якраз батькам будуть їхати до школи. І це буде дуже актуально. Клас. Чи зранку, чи в обід, чи ввечері будь-коли. Чи ввечері. Повертатися додому. Так, так, і будуть вже вивчати наш фольклор. Клас. Хто ще допомагає тобі в організації? Я думаю, що Христина має так потужно долучатися. Ми трішки змінюємося з Олечкою. Якщо в неї часу немає, то я сідаю за скло і деколи виправляю, деколи прошу. Ми самі не можемо знати абсолютно всіх наголосів. Де ми сумніваємось, просимо перечитати двічі. І так, і так. Ну, справа і в сучасному ритмі життя журналістів, звісно. І я хочу теж сказати дуже велику вдячність нашому звукорежисеру проекту, це Тетяна Нікітова, яка працює зі звуком. Вона чистить усі казки, тобто чистить звук, це у нас так кажуть в народі. У радіоведучих, і вона використовує для цих казок кожна казка покладена на свою окрему буковинську етнічну мелодію. Яка взята з нашого архіву. Так, з Золотого фонду радіо Буковина ці всі мелодії є там, зібрані ще це дуже купу років тому. Так. Це послухати дуже буде одне задоволення. Тобто етно, у нас етно напрям. Навіть так. Скажи, будь ласка, а хто є мотиватором твоїх ідей? Мотиватором. Ну, хто, просто буває таке, от я це кажу по собі, тому що працюю з дітьми. І колись так, плюс-мінус, коли з маленькими дітьми працюєш, їх треба заохочувати чимось. От. Я, як приклад, їм розповідаю якісь казки, які от сам собі придумав там от, за 5 хвилин до занять. От. І мені якби це допомагає трошки з ними зближитись. Можливо, у тебе якийсь свій секрет? Ну, 3 роки тому, от, звідки десь виникла перша ідея, начитки саме цих казок Буковини, те, що я готувала проект на радіо з дітьми вимушено переміщених осіб, які зараз у нас на Буковині, і вони писали листи до своїх ну, родичів, які залишились там, тобто і до їхніх батьків, до татів, так, які на фронті сьогодні, боронять кордони України. І щось ми говорили і з дітьми, з мамами, і
їхніми, і мова зайшла десь теж про казки. Вони шукали загалом казки, де можна знайти саме казки Буковини. Ну, я кажу, що ось є така книжка, що правда вона не всюди є. І от тоді виникла ідея саме справді начитати їх для них, тобто вони потребують саме чогось нашого. Клас. Це ті діти, які вже будуть жити тут, ну, у нас, які вирішили твердо, що вони, ну, родина залишається тут. І будуть, напевно, вже асоціювати себе так з буковинцями. Як зараз, нині відбувається реалізація проєкту? Скільки казок вже начитано? Я скажу так, що більше половини вже начитано, десь 60 казок точно. Можливо, навіть більше, можливо, 70 я ще нарахувала, але до вчора, так, десь 70 казок начитано. Тому проєкт вже, ну, начитка завершується, зараз будемо працювати зі звуком і... От, я лише хотіла запитати, чи ви одразу доповнюєте звуком казку, чи потім все окремо? Ну, все окремо. Там є дуже багато різних моментів. Наш звукорежисер вибирає певні мелодії, які підходять саме під цей момент. Угу. Тобто це дуже така кропітка праця. Так, окрім цих мелодій буковинських етнічних, у нас ще є різні інтершуми, різні звуки, там хлюптіння води, там, так, якийсь скрип дверей. О. Тобто це все стук теж додається, стукіт. Це все доповнює, я так, думаю. Так, так. Воно створює таку звукову картинку, тому що так діти ж і дорослі будуть слухати, їм цікаво, як це. Скажіть, будь ласка, а буває таке, що, можливо, ви десь в магазині купляєте там собі продукти і говорите з продавцем, і з боку стоїть дитина, вона каже: «Мама, мама, це ж голос тієї тьоті, яка начитує казку». Було таке у вас? Неодноразово. Серйозно? Це... Але більше впізнають Цуцика. Харлі, який є талісманом нашим. О, це цікаво, що це за історія. Це іграшка, яка подарувала нам колеги зі столиці, і вона всюди з мною в ефірах, і на столі, в студії, коли у нас іде прямий ефір. У нього тут маленький такий тризуб, кулончик. Собачка патріот. Так. Його вже пізнають. У нього є своя сторінка. У нього є сторінка. Серйозно? Ого, оце вже серйозно. Після того, як на Кобилянській один хлопчик вигукнув, коли я поставила собі Цуцика на коліно, він вигукнув: «Мам, це Цуцик Харлі». Я думаю, все, я маю створити сторінку. Ти слава і популярність. Скільки людей долучається до проєкту? Є хтось, що от сам хоче начитати, от пише вам? Так, у нас немає, в принципі, примусового чогось такого, так, що там ви повинні начитати ці казки. Тобто наші колеги, як з телебачення, так і з радіо. І так само, до речі, хотіла сказати дякую колегам з румунської редакції нашого радіо, які також наступного тижня будуть начитуватись. Вони виявили ініціативу так долучитись до нас і будуть начитувати. Скажіть, будь ласка, плануєте ви начитувати казки на інших мовах? Англійський, наприклад, або італійський? Ну, в перспективі маю на увазі. Поки що про це, напевно, не задумувалися. Ми собі якихось так, таких планів далекоглядних не ставимо. Ми хочемо зробити це, бо це насправді дуже, не люблю це слово «крутий», але це справді крутий буде проект, і так, хочемо для початку зробити це. Але на цьому ми не зупинилися. Але в планах після цього ми хочемо працювати, якщо вийде, ми говорили попередньо з Христою Венгринюк, легенди «Чернівців і Чорної вівці», це теж для дітей, такі історії про чернівці ми теж будемо робити. З Юлею Косівчук. Це наша буковинка, яка багато років живе в Америці. Ти про мову запитався, я подумала, що найактуальніше для нашого краю це буде начитати румунською. Так. Ну, це вже до румунської редакції. А нам дуже пощастило, тому що у нас є румунська редакція, і це нам буде дуже легко втілити в життя. Так, у нас насправді ще є багато меншин, ми з ними будемо говорити, але румунською, в принципі, ми якось говорили, то вони не проти. Скажіть, будь ласка, а у вас є якісь ілюстрації до ваших казок? Можливо, хтось з діток малює там, і ви якби це використовуєте як до казки? І ще поки ні. Оскільки це тільки початковий етап, так, коли ми начитуємо. Все. Коли ми вже запустимо, можливо, хтось захоче вже на готову казку щось намалювати. Ми кинемо клич у соціальних мережах і думаю, ви нам допоможете. Репост, репост, репост. Чекаємо і вас наступного тижня. Так, до середини вересня ще є час. Дякую, дуже приємно. Так, ми плануємо нашу зустріч творчу. Я вас чекаю. Ти заговорила про майбутні проекти. Можеш, якщо можна, правда, коротко, детальніше так нам розповісти про них. Про майбутнє це які? Стосовно Христі, так. Ну, це попередньо, це так само буде начитка їхніх казок. А це також долучення до цього проєкту. Юлія Косівчук є книжка «Мама, в якої зламалася пружинка».
доволі такі історії, які дуже зачіпають. Вона присвячена, там є навіть історія присвячена дівчинці Яночці, яка зараз бореться з онкологією за кордоном вже багато років. І насправді буде корисно не тільки діткам, але й мамам, в яких зламалась пружинка. Клас. Ми дякуємо вам, дівчатка, за нашу розмову, за те, що ви завітали до нашої студії так рано. Гарного вам позитивного дня і натхнення до звершення вашого проекту і наступних. Дякуємо вам. Дякуємо.